подобається. Справді, що команда у видовищний футбол грає. Те, про що говорить керівництво клубу, те, про що говорить сам Віктор Скрипник. Зараз ще момент! І м'яч у воротах! Зверніть увагу, хто забиває. Богдан Ледні, він так хотів сьогодні відзначитися і нарешті робить це. Ледні сьогодні MVP поєдинку, просто топ-гравець сьогоднішнього матчу. Дві гольові передачі, один забитий м'яч. Пам'ятаєте, завершення першого тайму, Ледні дуже хотів пробити пенальті, був засмучений, десь, напевно, злий. Юрченко його заспокоював, і оця футбольна злість дала результат. Ледні, дві гольові, забитий м'яч, зверніть увагу, який красивий гол. Сам пройшов, сам продерся, пробив з лівої, ще відскок від газону. Був максимально складний удар для голкіпера молодого, необстріляного, якого сьогодні, на жаль, трішки обстріляли. Ну, вміє прекрасно це робити, Богдан Леднєв, потрібно стежити за його ударами. І сьогодні, на жаль, Ворскла не встежила ні за передачами Леднєва, ні за ударами. Мабуть, найкращий матч в сезоні видає цей футболіст.